Марія Горова – ветлікарка Миколаївської філії притулку для всіх видів тварин. Близько 20 років в цій професії. Доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні у нас така актуальна тема, я думаю, для Миколаєва, тому що у нас безпритульних тварин досить багато. Але все ж, коли ми хочемо якихось домашніх улюбленців своїх, все ж, я думаю, варто звертати на таких, можливо, такого роду тварин. Як ви? Ну, звісно. Я взагалі вважаю, що якщо планується завести кішечка, це, мабуть, не дуже до заводчиків кішек сприятлива обстановка, але собі я б завжди беру дворову кличку, яку можна знайти на вулиці, чи, наприклад, на конюшні, чи можна взяти в КП «Центр захисту тварин», там туди приносять безпритульних тварин. Взагалі, будь-яке безпритульна тварина – вона може стати достойним домашнім улюбленцем, якщо дотримуватися кількох правил для підбору. Якщо ви не вимагаєте чогось дуже особливого від тварини, ви не хочете брати участь у виставках, чи дресирувати, чи брати участь у змаганнях, ви можете взяти просто будь-яку кішечку або собачку з вулиці. Якщо у вас є якісь особливі потреби, наприклад, ви хочете, щоб ваша собачка брала участь в якихось змаганнях, чи ви хочете, щоб з нею займалась дитина і якось дресирувала, це не значить, що ви маєте обов'язково купити якусь породну тварину. Ви можете її обрати також на вулиці, але звернути на ті здатності тварини, щоб вона змогла виконувати ваші потреби. Це має бути дуже маленька, мабуть, кішечка, так? Якщо ми хочемо, щоб вона виконувала певні команди. Якщо ми говоримо о кошках, то кошку можна взяти взрослою. В принципі, вони хороші. Вопреки такому традиційному думці, що кошки привикають к місту, ні, кошки достатньо легко міняють місце. І з вулиці можна взяти кошку тому, якщо їй предоставити хороші умови. Самі великі проблеми, що з взрослою кошкою, що маленька, це приучити її к туалету, такий острий момент. Ну, вони швидко цьому вчаться, главное обращать внимание на подбор наполнителя, потому что думают, вот кошка такая нечистоплотная, она не понимает, что от нее хотят, но ей часто просто не нравится то, что ей насыпано в лотке. Иногда достаточно просто поменять наполнитель, и часто с более дорогого на более дешевый. Они любят, чтобы он был комковатый, крупными комками, песочком, не гель, на гель многие с трудом ходят вначале. И все, и кошка будет делать свои делишки там, где они есть. То, мені здається, безпритульні вони більш такі норовливі, так? Звикли до свободи і тому... На самом деле, бездомні животные в некоторых, во многих поколениях, у них может быть некоторая степень антропофобии, то есть они от рождения человека побаиваются просто потому, что человек на улице, это источник опасности, он может пнуть, может это, поэтому не так старушка относятся к людям. Но опять-таки, если это маленькое животное, если вы его берете домой, вы можете посмотреть и обратить внимание, как оно относится к человеку. Если оно охотно идет, то скорее всего, что оно быстро освоится, быстро будет чувствовать себя дома, ничуть не хуже, чем на улице. Но и те, которые вначале достаточно осторожные животные, очень часто бывают, особенно кошки, любвеобильными, привязчивыми и все такое прочее. Другой важный момент, который нужно обращать внимание, когда берете животное с улицы, это здоровье. У кошек часто котят берут, у них слезятся глаза. Не конъюнктивит, это вирусное заболевание, ринотрахеит кошек, оно инфекционное, оно очень опасное. Чи може воно бути небезпечне для дитини, наприклад? Для дитини нет. Взагалі, вообще, ну, конечно, это не очень популярная мысль, но я считаю, что опасность животных в плане здоровья для людей во многом преувеличена. Особенно то, что касается кошек. Кошек и беременных любят рассказывать, что хламидиоз кошек, все, беременные заразится, все будет, это не так. Но на самом деле нет никаких исследований, которые говорят о том, чтобы люди действительно заражались в опасной форме и что кошки могут представлять какую-то опасность. Понятное дело, что лучше посоветоваться с врачом, можно или нельзя, но в принципе любое животное
для ребенка, это защита в будущем от аллергии, это более мощная иммунная система, это снижение стресса. Недавно вышло огромное метаисследование на тему, что домашние животные чуть ли не в 3 раза снижают уровень стресса, поэтому это скорее полезно для здоровья, чем вредно. Все болезни, которые могут быть опасны для самих животных, за исключением бешенства, но бешенство – это такой момент, который в любом случае животное должно быть привито. Если мы говорим про кошечку, если мы берем котенка, у которого слезятся глаза, надо помнить, что это вирусная болезнь. Соответственно, если у вас есть дома какие-то другие животные, оно может заразиться. При этом, если это уже более-менее подрощенный котенок, скорее всего, что он выздоровеет и перенесет его там без особых проблем. Но нужно понимать, что вы берете больное животное, это не просто глазки чаем промыть, чего делать в принципе не надо. Это системное вирусное заболевание, которое придется лечить, скорее всего, в ветклинике и, скорее всего, ну, вложить в это определенную сумму денег. Не стоит экономить на прививках. Даже если вы взяли животное с улицы, вы думаете, что оно там мегапрочное, мегабольное. Нет, против вирусов бактерий все одинаково не защищены, если им не сделать вакцинации. Вакцинации стоят не так дорого по сравнению с лечением. В любой ветклинике вам расскажут план прививок, который надо делать, который вы желательно придерживаете. Тому не треба цей момент опускати, так? Тому що багато візьму собі кицю, там, наприклад, чи собачку з вулиці, ну, і думаю, що нехай вона собі там бігає. Ну, думаю, там сильніший імунітет, бо вони в природі ростуть. Так, що вони будуть обов'язково. Ні, на самом деле, вони точно так же боліють, вони точно так же можуть заразитися вірусом або інфекцією, тому краще привити, це стоит немного денег, намного дешевле, чем лечить животное, потому что все берут сначала с мыслью, да, ну, как-нибудь проживет, а потом оказывается, что ты его сильно-сильно любишь и уже вкладываешь в него не те деньги, на которые мог бы сэкономить, сделав один раз прививку. Кого порадуете, кота чи кицьку? Дело в том, что тут зазвичай намагаються брати котів. Але наскільки я чула, що кицьки більше ловлять мишей. Насправді, чи буде кицька, чи кіт ловити мишей, це залежить переважно від того, чи виховала його мама. З тим, щоб ловити мишей, є такий дуже цікавий момент. Якщо ви берете зовсім маленького котенка, якого мать ніколи не учила ловити мишей, в определенний період, то он научится сам и будет ловить мышей. Если вы берете котенка чуть более старшего, которого мать начала учить ловить мышей, не научила до конца, он не научится никогда. А потом есть следующий период, когда типа мать его уже научила, вы берете его, грубо говоря, как обученного. Поэтому сказать, что это зависит от того, кот это или кошка, не имеет значения. Разница в других моментах. Кошка — это течки, это котята, это значит, скорее всего, что ее надо будет стерилизовать. А стерилизация кошки – это полостная операция. Да, она отработана на тысячах экземпляров, но тем не менее, это полостная операция, она стоит денег, это напряженное вмешательство. Но если это дворовая кошка, уличная кошка, которая у вас выгуливается на улице, и даже если она живет дома, но ее все равно надо сделать, вам всем будет спокойнее. А є в Миколаївці, наприклад, можливість так, оці, взяти кицьку і дешевше зробити стерилізацію? Є така можливість. Кілька клінік взагалі предоставляють безкоштовну стерилізацію для малозабезпечених верств населення, якщо це кицька з вулиці, чи можна домовитися в центрі захисту тварин, і там теж надають такі послуги. Взагалі, якщо це стерилізація за індивідуальним планом в клініці, воно коштує дорожче. Якщо ви домовляєтесь, збираєте якусь компанію, це можна зробити дешевше. Ну, опять-таки, это тот момент, который как бы с кошкой рискованный. Если вы ее стерилизуете, у вас будет все хорошо, она будет добрая, послевная, не будет ловить мышей, не будет мяукать, будет все хорошо. С котами вопрос другой, то есть если вы берете кота, вопрос кастрации стоит не так остро в том плане, что он вам котят не принесет, и он там не мяукает. Может, он будет відповідальний батько, знаете, проведет за собой. Не, не проведет, но скорее всего на весне начнется период, когда он будет намагаться втекати. Але найгірше, якщо у вас кот без вигулів, він живе вдома, він може мітити стінки і таке інше. І це
не неохайність, це саме інстинктивно запрограмована поведінка розповісти всім навколо, що тут живете такий крутецький кіт, що всі мають почути це. Тому теж треба каструвати, але з котами є ще інша проблема. Вони більш схильні до мочкам'яної хвороби, бо в уші мочполовий канал, і там простіше виникають проблеми від камінців і все таке інше. Тому, якщо ви вибираєте кіт чи кітка, оберіть того, який найкрасивіший і вам найбільше сподобався, і найрозумніший. До того, до кого лежить душа, так? І треба пам'ятати, що все одно брати, якщо берете тварину безпритульно, з вулиці, це дуже відповідальний крок. Ми також маємо декілька відео і претендентів, можливо, на те, щоб стати вашими домашніми улюбленцями, наприклад, від КП «Центр захисту тварин». Зараз покажу вам кицю, яка живе у них на території, і вона шукає собі лагідний господар. Зараз попрошу режисерів вивести на екран фото та відео киці. Ось вона, сіренька, така красуня. Вона стерилізована, вона йде до рук залюбки, дуже лагідна, чекає на нових господарів. Якщо ви хочете собі, бажаєте подарувати тварині дім, то можете зателефонувати за номерами, які зараз побачите на екранах, і також звернутися за адресою Образцова 1/2, там вам все допоможуть, розкажуть. І я так розумію, якщо правильно, то тварин у КП віддають саме за документами, так, за договором, тому і собак, і котів, щоб потім... Їх віддають зареєстрованими, тобто вони будуть відмічені, що це саме ваші тварини. Відповідно, якщо ви їх десь загубите або що станеться, вам легше буде їх повернути собі. Так, отже, так, це ви бачили кицю, тому якщо хочете собі таку домашню красуню, обов'язково телефонуйте за номерами, які ви бачили на екранах, або звертайтеся ще раз за адресою вулиця Образцова 1/2, і вам допоможуть в цьому. Ну, а далі ми показуємо песиків, тому що, я думаю, інколи хочеться, щоб вдома був такий собі живчик, так? Бо киці ми звикли, вони трошки ліниві, такі чисто поспати, а собаки, вони для мене живчики, тому зараз дивимося, які живуть саме у КП «Центр захисту тварин». Красунчики такі. І вони дійсно, я дивилася, деякі є такі активні, зовсім кидаються на камеру, так? А деякі такі сором'язливі, просто собі лежать. Справді, це характер дитини. Брати собаку собі в притулку, треба пам'ятати, що вони там існують у режимі дефіциту уваги. Собаки, навіть якщо вони ось такі полудикі, вони насправді дуже потребують спілкування з людиною. Це сором'язливі, я б сказала, просто зараз дивись. Ні, він трусуватий скоріш, чим сором'язливий. Боїться. Він побоюється, я так підозрюю, що він побоюється саме камери, але не людей. Тому, якщо ви обираєте собаку в притулку, зверніть увагу, що її поведінка там, її поведінка вдома, це можуть бути дві різні собаки. Тому що, коли собака тільки-тільки почала залишатися там одна, вона дуже потребує хоч якоїсь уваги, і вона буде собака, яка сильніше потребує, вона буде требувати цього і віляти хвостом, і дуже вам радіти, і ви будете впевнені, що вона там буде кахати, але вдома вона з вами поспілкується день-два безперервно і скаже, та ні, щось ви мені набридли, і почне гризатися, чи там уходити, не хотіти гратися і так далі. Тому краще, якщо ви обираєте собаку з притулку, кілька разів прийти з нею погуляти саме там, щоб вона десь для вас звикла, і ви краще уявляли характер цієї тварини. Бо вони, як і люди, бувають дуже-дуже різні. І найбільше проблем саме з собаками не те, що вони там щось роблять не те, а те, що господар і собака не підходять друг до друга характером. Я, наприклад, не дуже полюбляю нав'язливих тварин, які дуже-дуже лізуть спілкуватися, вони ніде не відходять від господаря і весь час там заглядують очі. Таке мене втомлюють. Комусь, наприклад, це буде собака мечти. А ще звертайте увагу, власне, на свої можливості і перед тим, як придбати тварину, подумайте, де ви її будете розміщати. Тому що якщо це приватний будинок, то, звичайно, більше можливостей. Якщо це квартира, то все ж таки, думаю, справді, треба задуматися. Справді, з приватним будинком більш проблем, ніж квартира. Треба пам'ятати, що вона, що
двір має бути закриватися, що собаки просочуються в дуже маленькі щілинки, і ну, сусіди будуть не радіють, коли до них приходять інші собаки. Тобто треба про все до всього готуватися. Я думаю, також і поспілкуватися з тими, у кого беруть собаку, наприклад, якщо з притулку, я думаю, все розкажуть. Ну, ми дякуємо вам за інформацію, тепер більш знаємо і знаємо, що ми все одно маємо відповідальність ставити до того, якщо ви берете з вулиці кішку або собаку, або з притулку, все одно це велика відповідальність, і про це дуже добре треба думати.